Браво, Био! Жміться, Рива Чушкевич. Як би цього, то там можна будь-як купити плити, потім підпише. Хліб артиста там. Дійсно, на дійшнішому фестивалі зрозуміємо таке розчпівання на фестивалі Висоцького. То значить таке розчпівання, значить артисти. Вони так розчпіваються. А на фестивалі Куджави. Не знаю, що це смішно, ні? Так, на пожегнання пісенку о мамі. Є пікна пісенка, яка ще назива по-білоруську «Дочекайся, матуля». Як то, значить, «Дочекайся, матуля», можна так повідати, так? Чи ні?